Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Вітаю! В ефірі новини на телеканалі СТС. У студії для вас працює Дар'я Радченко. Далі коротко про головні події середи, 29 грудня. На вулиці Сергія Табали зіштовхнулися два легковика. Троє людей у лікарні. Троє осіб отримали тілесні ушкодження. Це водій автомобіля «Хонда», 49-річний водій та 39-річна пасажирка автомобіля «Шкода Фабія». У Краснопільській школі з'явився сучасний інтерактивний лінгафонний кабінет. Діти матимуть змогу слухати автентичні тексти, тобто начитані іноземцями. Кімната розваг, кіно та театралізоване дійство. На Роменщині організували дитяче свято. Дуже сподобався, був дуже такий невеличний. У Сумах на вулиці Сергія Табали стикнулися автомобілі «Хонда» та «Шкода Фабія». Водій першого легковика виїхав на зустрічку, де й протаранив другий. Два водії та одна пасажирка постраждали. Їх доправили до лікарні. Патрульні встановили, що водій «Хонди» мав ознаки сп'яніння, тоді як керманець «Шкоди» позбавлений права керування. 44-річний водій автомобіля «Хонда» під час обгону не переконався, що це буде безпечно, та здійснив зіткнення з автомобілем «Шкода Фабія», водій якого рухався йому у зустрічному напрямку. Унаслідок ДТП троє осіб отримали тілесні ушкодження. Це водій автомобіля «Хонда», 49-річний водій та 39-річна пасажирка автомобіля «Шкода Фабія». Ще одна ДТП сталася на Курському проспекті. Там перекинулась газель. Подія трапилась на очах у патрульних. Вони і допомогли водію вибратись з вантажівки. Пізніше з'ясувалось, чоловік був п'яний і не мав при собі водійських документів. На очах патрульних водій здійснив наїзд на дорожнє огородження та перекинувся. Інспектори одразу ж кинулися до транспортного засобу та допомогли водієві вибратися із салону. Чоловік дивом не отримав жодних тілесних ушкоджень, адже передня частина автівки була вщент розбита. Алкоголь вживали? Звісно. На місці согласен пройти? Чоловік пройшов огляд на стан сп'яніння на місці автопригоди. Результат був позитивним – 2,84 проміли, що понад 14 разів перевищує допустиму норму. Нові водійські права. Відсьогодні в Україні видаватимуть права з позначкою про автоматичну коробку передач у вигляді коду 78. З таким документом водії зможуть керувати автомобілем лише з автоматичною коробкою передач. А ті, хто складав іспити на механіці, зможуть керувати будь-яким авто. Зміни не торкнуться тих водіїв, яким посвідчення водія були видані раніше. Чекаєш суду? Перевір повідомлення у дії. У застосунку запустили бета-тестування сповіщень про судові засідання. Інформація надходитиме в особисті кабінети громадян-учасників слухань та попереджатиме про суд. Завдяки нововведенню українці знатимуть заздалегідь причини судового засідання та ким вони виступатимуть на слуханні. Вакансія про роботу лише для жінок або чоловіків відтепер карається штрафом. Відповідний закон набуває чинності з 8 січня. Роботодавець, який вказуватиме стать кандидата в описі вакансії, буде зобов'язаний сплатити штраф у розмірі 65 тисяч гривень. Закон ухвалили з метою встановлення гендерної рівності на ринку праці. Школярі Краснопільської громади вивчатимуть іноземну мову по-новому. В опорному навчальному закладі з'явився сучасний лінгафонний кабінет. За допомогою комп'ютерів та навушників діти зможуть слухати англійську та німецьку безпосередньо від носія мови. Про інші переваги та можливості лінгафонного кабінету далі розкаже моя колега. Нові комп'ютери, навушники та мультимедійна дошка. Кабінет, де в Краснопільській школі вивчають іноземні мови, відтепер лінгафонний. Він розрахований на 15 місць. Діти матимуть змогу слухати автентичні тексти, начитані носіями мови. Це вже якісно новий рівень навчання, говорять вчителі. Це новий крок до того, щоб наші діти працювали не тільки самостійно з вчителем і з підручником, а також мали можливість працювати іменно в інтернеті, виконувати творчі завдання, працювати як у групах, так і самостійно. І це ще дасть, я так гадаю, змогу дітям не тільки розвивати свій кругозір, а також проявити інтерес до вивчення іноземної мови. Облаштувати лінгафонний кабінет вдалося завдяки участі Краснопільської громади в державній програмі «Спроможна школа для кращих результатів».
Завдяки співпраці з народним депутатом Ігорем Федоровичем Молотком нам вдалося цей проект втілити в життя і втілити мрію вчителів і учнів цього закладу. Тому що ми маємо наповнювати школу сучасним обладнанням і створювати умови для якісного навчання. Загальна вартість проекту склала 660 тисяч гривень. З них 90% – державна субвенція, ще 10% – кошти громади. Народний депутат Ігор Молоток упевнений, лінгафонний кабінет має з'явитися у кожній школі, адже це вимога часу. Фах випускника рівняється його рівню знань іноземної мови. Це дуже корисно і не тільки для учнів, але і для педагогів. Це прохання і громади, і школи, і вчителів, і за програмою «Спроможна школа», доклавши спільні зусилля, ми зробили в цьому році ті побажання, які бажала вся громада. Тож вже з наступного року учні Краснопільської школи вивчатимуть англійську та німецьку в сучасних умовах. Дар'я Борозенець, новини СТС. Розваги з Дідом Морозом та Снігуронькою, перегляд фільму у кінотеатрі та веселі атракціони. Таку насичену святкову програму підготували у Ромнах для понад 300 дітей з усього району. Про враження малечі – наш наступний сюжет. Дітлахи з усієї Роменщини з'їхались до районного центру заради святкових розваг. Стрибають, грають іграшками та долають лабіринти. У кімнаті розваг гамірно та весело. На батута, на горіки. Не менше емоцій після перегляду новорічного фільму у кінотеатрі. Про міньйонів і про тварин. Дуже сподобався. Був дуже такий новорічний. Новорічне свято організували для дітей Роменщини. Повеселитись приїхали учні усіх 63 шкіл району. Програма була кінотеатр, розважальний зал був і також Дід Мороз зі Снігурочкою, який розважали сьогодні діточок. А далі буде ще торт та солодощі. Окремо подяка всім організаторам, хто долучився до свята. І Сергій Федина, який, в принципі, без нього б цей захід не відбувся однозначно. І людям, хто долучився. Є підвози шкільними автобусами, зробили. Враження від такого свята залишаться надовго, говорять вчителі, які супроводжують малечу. Ось мої дітки приїхали, емоції через край, чекають. Я думаю, буде багато вражень. Дуже приємно, що діти отримали задоволення. Вони могли поводити хороводи з Дідом Морозом, Снігурочкою, подивитися веселі, побувати в кінотеатрі і розважитися на веселих гірках. Це дуже приємно. Я думаю, що діти отримали задоволення. Дякуємо організаторам свята. Для зручності учасників заходу дітей об'єднують у кілька груп, які почергово переглядають фільм, грають у розважальній кімнаті та беруть участь у театралізованому дійстві. Коли хочеш організувати щось для дітей, дійсно організувати не на галочку, а організувати так, щоб сподобалось, тільки цього хотіли, тільки до цього йшли і десь і солодощі були, побільше зробили розваг. Чи не найбільше дитячої уваги прикуто до Діда Мороза? Цей казковий герой невтомно танцює під сучасну музику. Прикольно дуже. Сам Дід Мороз пояснює, не втомився і готовий танцювати хоч цілий день. Цілий рік сидів, чекав цих новорічних свят, і війти в ці свята я не міг по-інакшому. Ось саме так. Насправді я притримуюсь трендів якихось, да і в молоді буде цікаво, коли Дід Мороз буде такий веселий. Після всіх розваг та частування солодощами діти розповідають Діду Морозу, про які подарунки мріють. Про мастери. Машинку на пульті управління з камерою. Усі ці та багато інших дитячих мрій Дід Мороз обіцяє виконати. Тетяна Мастіпан, Віталій Старостенко. Новини СТС. Це вся інформація на цю годину. Залишайтеся з телеканалом СТС. Далі в ефірі рубрика «У центрі уваги». Не примикайте.